Працівники та вихованці Шиникана, на жарт, перелякались, коли побачили на сайті Дніпровської міськради проєкт рішення про ліквідацію комплексу. Якщо його продадуть в частні руки, то прийде хазяїн і скаже, що ви мені не потрібні тут, я хочу зробити тут, може бути, щось на своє усмотрення. Тобто ви мене не устраюєте, мені не потрібні колективи, я, може, щось хочу інше зробити. Тобто ми можемо оказатися з колективами з багатолітньою історією, хорошие, качественные коллективы, мы можем оказаться просто на улице. У культурно-спортивный комплекс «Шинник» приїздять займатися діти з різних районів міста. Тут багато гуртків та творчих колективів. Олександрі 14 років. Дівчина з 5 років займається народними танцями в Шиннику. Якщо закрою ДК «Шинник», мені просто, ну, це єдиний мій дом, ну, як дом. Это коллектив мой родной. Я же говорю, я занималась с 5 лет, и у меня здесь полностью, ну, почти вся моя жизнь в этом дворце. Донці Наталі 9 років. Дівчинка займається танцями, уже виступала за кордоном. Мати хвилюється. Успішний колектив з багаторічною історією може просто завершити своє існування через відсутність приміщення. Ми хочемо, щоб наші діти культурно розвивалися. Якщо Шинник закроють, дітям нікуди йти. Йти в школи, в кружочки – це зовсім не то. Коли дитина знаходиться в школі, кружочок, він як в школі. А сюди він приходить, він росте тут. Здесь какое-то даже атмосфера совсем другая. Керманич міста заспокоює. Борис Філатов каже, інформацію неправильно зрозуміли. За його словами, культурно-спортивний комплекс закривати не будуть. Внимательно читайте проект розпорядження, который висит на сайте городского совета. Там идет речь исключительно о ликвидации юридического лица. Никто не собирается закрывать спортивный комплекс, обижать детей, обижать родителей, разгонять кружки. Это не соответствует действительности. Идет речь просто о передаче имущественного комплекса по документам в другое коммунальное предприятие. Рішення щодо Шинника депутати планують прийняти на сесії 22 січня. А працівники та вихованці планують до цього часу виходити на мітинги і відстоювати свій культурний осередок. Олександр Філь, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».